Завтра на Буковині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 морозу, в горах 4-9 морозу. Денна температура становитиме 1-6 тепла, в горах до 10 тепла. У Чернівцях хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень 2-4 тепла. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.